У понеділок окупант розраховував на паніку, беззаконня і хаос. Українські люди протиставили їм силу свого єднання. Єдність, що повертає дах над головою. Якщо я не на фронті, то я маю бути на відбудові. І єдність, що годує країну. Наша задача – підставити плече державі. Українці усіх країн єднаються у спільній меті. Саме ця сила стане запорукою нашої перемоги. Загублений світ. Сила єдності на 2+2.